Епоха великих географічних відкриттів кардинально змінила спосіб життя, побут, господарство та культуру багатьох народів світу. У 15 столітті, після завоювання турками Малої та Передньої Азії, були зруйновані стародавні торгові шляхи в Індію та Китай. Виникла гостра необхідність пошуку обхідних шляхів на схід. Певну роль в організації пошуків морського шляху в Африку та Індію відіграв португальський принц Генріх, названий мореплавцем. Споряджені за його ініціативою та на його кошти експедиції дослідили західний берег Африки, відкрили численні острови в Атлантичному океані. Саме через ці відкриття народилося таке ганебне явище, як роботоргівля, що виявилося для європейців дуже прибутковою справою. Бартоломеу Діаш – визначний мореплавець. У 80-х роках 15-го століття він уперше на каравелах обійшов південну частину Африки. Мис, який Діаш назвав мисом Бурі, згодом переіменували на мис Доброї Надії. Васко да Гама – відомий португальський мореплавець. У 1498 році він відкрив морський шлях до Індії навколо Африки. Це дозволило Португалії стати торгівельним центром східними коштовностями та прянощами, які високо цінувалися у Європі того часу. Перша половина 16 століття супроводжувалася розвитком точних наук. Вчені стикалися з необхідністю проводити складні математичні підрахунки. На цій основі швидко розвинулася алгебра. На рубежі століття італієць Пачолі вніс вагомий доробок у розвиток цієї науки, а його земляки Тарталля та Кардано знайшли нові, більш ефективні способи розв'язування рівнянь третьої та четвертої степені. Це відкрило шлях до розвитку нових методів інженерних розрахунків. Ніколо Тарталья розпочав наукові дослідження в галузі балістики, теорії про рух предметів у просторі під дією певних сил, наприклад, польоту гарматних ядер. Джероламо Кардано, крім написання математичних та філософських праць, займався також механікою. Він є винахідником карданового шарніра, який в наш час застосовується практично в кожному автомобілі. Важливу роль у розвитку механіки та гідравліки відіграв один із титанів відродження Леонардо да Вінчі. Його геніальні розробки механічних пристроїв набагато випередили час. Завдяки дослідженням да Вінчі європейці отримали нову науку – гідравліку, тобто галузь знань, яка займається вивченням поведінки рідини під тиском. Великий Леонардо розробив плани розрахунки меліорації земель, будівництва каналів і шлюзів. Справжню революцію у світогляді європейців щодо побудови Всесвіту здійснив визначний польський дослідник Миколай Копернік. Батьківщиною Коперніка було древнє місто Торунь. У відомому на всю Європу Краківському університеті Копернік навчався, а пізніше й викладав. Проте бурхливе університетське життя вченому не зовсім підходило. У 1510 році Коперник переїздить у містечко Фромборг, в якому влаштувався каноніком місцевого костьолу. Весь свій вільний час він присвячував астрономії і математиці, безкоштовно лікував місцевих жителів і працював над технічними винаходами. У 1543 році Коперник опублікував свої 30-річні дослідження в галузі астрономії. Книга називалася «Про обертання небесних сфер». Її видання забезпечив учень Коперніка Ретікус. Видатний вчений зміг побачити книгу лише перед самою смертю. Тривалий час Копернік обдумував Птолемеївську систему побудови Всесвіту, створену ще 20 століть до нього. Він прийшов до висновку про її недосконалість. Провівши ґрунтовні дослідження і складні математичні підрахунки, вчений встановив, що у центрі існуючого Всесвіту перебуває не Земля, а Сонце, а Земля, як і інші планети, обертаються навколо Сонця. Копернік стверджував, що Земля є лише центром обертання свого супутника Місяця. Він також встановив, що наша планета обертається навколо своєї власної осі, тому наступає день та ніч. Вчений розробив і складну теорію руху планет по орбітах навколо Сонця, довів, що відстань від Землі до Сонця є надзвичайно маленькою порівняно із відстанню до інших зірок.
Вивчення людського тіла, його анатомічних особливостей проводили лікарі та художники. Перші, щоб зрозуміти, як лікувати людину, другі, щоб вміти її правильно зобразити. Проте спроби анатомічних досліджень викликали переслідування з боку церкви. Ця справа була небезпечною, можна було отримати звинувачення у чаклунстві та бути спаленим на вогнищі. Лише всередині 16 століття відбувся прорив у розвитку анатомії. Ламандець Везалій опублікував роботу про побудову людського тіла, якій надаються найдетальніші анатомічні дослідження тіла людини. Везалій критикував античні авторитети за допущення помилки і неточності. Хоча сам медик не уникнув переслідувань інквізиції за розтини трупів, все ж його дослідження дозволили перетворити анатомію з переслідуваної науки на одну із базових у розвитку медицини. Поряд із анатомією виник і розвивався новий напрямок – фармакологічна медицина. Її засновником слід вважати Парацельса, справжнє ім'я – Філіп Ауреол Теофраст Бомбаст фон Гогенгайм, який, займавшись алхімією, створив паралельну хімію ліків. Все життя Парацельса пройшло в мандрівках. Видатний медик вивчав різноманітні вчення, знайомився з дослідженням інших народів. Видатний вчений вважав, що людина складається з хімічних речовин. Її можна лікувати різними препаратами, все залежить тільки від дози. Саме Парацельсу належить відомий вислів «все може бути ліками, і все може бути отрутою, це залежить тільки від дози». Повертаючись у медичних дослідженнях до Гіппократа, науковець вчив розглядати людину як мікрокосмос, який тісно зв'язаний з макрокосмосом, оточуючим світом. Дослідження Везалія та Парацельса створили наукову основу розвитку медицини. Вони знаменують новий щабель у її розвитку. Загальний розвиток в епоху Відродження супроводжувався і визначними досягненнями суспільних наук. Наприкінці 15 століття філософ Джованні Мірандола у своїх роботах висловив основу гуманістично-філософського тезу епохи Відродження «Людина творить самого себе і своєї власної долі». Завдяки дослідженням Жана Бодена і Ніколо Макіавеллі стало зрозумілим, що історичні процеси відбуваються завдяки цілеспрямованим діям певних груп людей, окремих частин суспільства. Особливий інтерес викликали роботи італійського письменника, дипломата, політичного діяча Ніколо Макіавеллі. Все своє життя Макіавеллі присвятив Флоренції, місту, в якому народився. Походив із бідної сім'ї, проте досяг визначних державних посад. Поразка Флорентійської республіки в боротьбі з ворогами спонукали Макіавеллі відійти від активної державної роботи і зайнятися літературною діяльністю. Серед доробок автора – літературні твори та політичні трактати. Серед останніх вирізняється робота «Іль принципе» – «Володар, правитель». Макіавеллі, аналізуючи ситуацію, яка складалася на той час в Італії, зокрема у Флоренції, прийшов до висновку про необхідність встановлення влади сильної руки. Він розмірковував над відмінностями між авторитарним та деспотичним способами управління. Робота Макіавеллі викликала неоднозначні оцінки. У переважній частині вони негативні. Серед відомих висловів, які приписують Макіавеллі, мета виправдовує засоби. У сучасній політичній думці поняття макіавелізм розуміється як хитрість, підступність, віроломство. Так чи інакше, робота Макіавеллі та інших авторів епохи відіграли помітну роль у розвитку політичних та суспільних теорій.